Не в одному місці є приклади, коли футбольні клуби другої чи першої ліги, вони підтримуються громадою, підтримуються в тому числі за рахунок бюджетних коштів. Чому? Це треба розуміти одну просту річ, що певною мірою це громадська організація, професійний клуб, він є вершиною в тій спортивній піраміді, яка є на сьогоднішній день в Чернівцях. В Чернівцях, по моїх даних, десь близько 700-800 дітей займається футболом в секціях і в ДЮСШ. Тобто є якийсь певний, має бути певне бачення у цих дітей, де вони зможуть грати в підлітковому віці чи ставши вже дорослими. Да? Тобто має бути якась межа. Я розумію, що кожен з цих малюків мріє грати в Барселоні чи в Реалі, але має бути десь якийсь приклад тут на місці, на який треба рівнятися. Тому знищення команди, скажімо так, закриття її, там, нічого доброго для цієї всієї інфраструктури, для цієї громади не принесе. Тому ми підтримуємо не в тому об'ємі, можливо, як потрібно, тому що не можемо сьогодні, але і надалі будемо підтримувати. Наводився сьогодні приклад, ми їздили туди, в Тернопіль, вже неодноразово делегації. Футбольний клуб ФК Тернопіль – це муніципальна структура, яка впевнено грає в першій лізі, але до цього результату вони йшли не один і не два роки. Тобто так само, якщо є бажання людей йти до перемоги, нічого страшного не відбулося. Як прослідкувати? Нічого страшного не відбулося. Буковина грала в другій лізі, і в першій. Це нормальний процес для будь-якого футбольного клубу, десь трошечки падати, десь підніматися. Як прослідкувати? Сьогодні була створена робоча група, була пропозиція, були названі прізвища депутатів, які будуть безпосередньо спілкуватися з керівництвом клубу. Можливо, хтось офіційно війде в правління громадської організації для того, щоб мати контроль і розуміти, на що йдуть ці кошти. Розуміючи, що це кошти бюджетні, вони будуть використовуватися тільки на якісь зрозумілі, прозорі, документально підтверджені витрати клубу. Порівняти минулий рік з фінансовий, економічний, з цим роком просто неможливо, що стосується органів місцевого самоврядування. Якщо в минулому році ми витискали фактично з казначейства не кошти, а сльози на самі, скажімо так, не нагальні потреби, то в цьому році поки що бюджет наповнюється, перевиконується, і проблем з затримками в казначействі немає. Зрозуміло, що в нас, якщо перевиконується, наприклад, я вже говорив тільки по акцизу з роздрібного продажу алкоголю і тютюну, ми на сьогодні десь перевиконуємо бюджет на суму близько 5 мільйонів гривень. Зрозуміло, що ці кошти ми маємо використовувати, це буде моя пропозиція до депутатів, використовувати на спорт, фізичну культуру і медицину, тому що має бути якийсь компенсатор. Фактично ми ці кошти в бюджет отримуємо із-за того, що чернівчани втрачають своє здоров'я.